Ну, як ви бачите, тут 5 може бути робочих місць. Сюди якісно, гарно достає StarLink. Дві гримерки у Палаці культури Світлопільський тепер матимуть ще одну функцію. Тут зможуть працювати студенти, коли в їх будинках відсутнє світло чи інтернет. Таку можливість для молоді створили в рамках ініціативи «Студентський простір», виконавши доручення керівництва міста. Я переконаний, що ми в змозі організувати таку послугу для нашої молоді, для наших студентів в ДК Світлополки, для того, щоб вони могли підтримувати учбовий процес або його не переривати і виконувати ті завдання, які їм ставить навчальний заклад. Раніше у закладі облаштували пункт зв'язку. Його задача – доступ олександрійців до інтернету за допомогою супутникової системи StarLink, але під час блекауту. Наш палац культури повністю забезпечений як і автономним генератором, так і безперебійною подачею інтернету через систему StarLink. Вона розрахована навіть коли 50 годин немає світла у місці, потужності вистачають. У закладі облаштували 20 місць для онлайн-роботи молоді. Але у разі потреби простір розширять. Користувачі зможуть тут також підзарядити гаджети. Безперебійне електропостачання забезпечує генератор. Таку можливість вже оцінили студенти коледжу культури і мистецтв, які проходять практику у Палаці культури. Це дуже круто, по-перше, тому що навіть коли немає світла вдома, ти можеш прийти сюди і одночасно і проходити практику, і одночасно писати сценарії, анотації, які задають, та заходити в Google клас, робити завдання, які відсилають нам викладачі. Робота простору особливо важлива для студентів, які навчаються онлайн у вишах, що знаходяться в інших містах. Адже екзамен або залік можуть призначити саме на той час, коли вдома відсутнє електропостачання, а відтак і інтернет. У мене є дуже багато друзів, які навчаються в інших містах, але знаходяться зараз у своєму рідному місті в Олександрії. І незважаючи на це, можуть навчатися онлайн, незважаючи на те, що немає світла. Працює простір щодня з 8 до 18 години. Тож, якщо графіки вимушених відключень світла знов повернуться, студенти Олександрії все одно зможуть безперебійно навчатися онлайн. Для цього достатньо прийти до Палацу культури Світлопільський і звернутися до чергового закладу. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.